Люди, приходьте зі мною, забирайте мене. Каже, так? Да? Забирайте мене додому, я хочу спати на дивоні. Спасибо. Спасибо большое. Його наша дитина обрала, ми тільки підійшли, вона відразу його почала обіймати, і тому ми його і вибрали. Як ми назвемо китю? Не знаєш? Гарфілд назвемо? Ми ще не придумаємо, дома придумаємо, так, доця? Дуже ніжний котик, почав зразу прям носиком втулитися, очки закриває, невозможно стримати сліз. Ми дуже хотіли, щоб собачка була не маленька. Ну, хотілося побольше. У нас є свій двір, тобто є, де собаки будуть. Ну, побігати, знаходитися, все це. Ну, вибрав таку. Це його вибір. Я-то на роботі, все це, а собака непосредственно буде з дитиною. Ну, як друг, як охранник. Вчора тільки викинули. Як ви його знайшли? Мені під забор підкинули беременну домашню пахнущу кошку. Вона тут же оказалась в клініці Ані Полянської. Ми її стерилізували, чіпірували, виписали на неї паспорт. Сьогодні вона вже буде. От. Дай Бог, щоб їй повезло. Ми сьогодні взяли чорного котика, сказали, екзотична порода, стерилізована в бандажику, дуже лагідна. Спала у кроваті, каже Аня Куркуріна. Взяли з її рук, дуже приємно, у гарної людини взяти тваринку собі. В принципі, як доглядати, знаємо, чим кормити нам дали, чим обробити дали через місяць, обробимо від паразитів, все буде добре. Розкажіть, чому ви взяли саме цього котика, чим він вам сподобався? До душі припав. Ми прийшли, подивились. Вибрали і забрали все. Був котик, але зараз він в Херсоні. Эта выставка очень важна для нас, потому что у нас нет места сейчас. То есть у нас сумасшедший запрос опять на эвакуацию с Херсонской области. А пока мы не освободим вольеры, естественно, мы не можем дальше никого спасти. Но опять же, мы выясняем, в какие условия есть животные. Опять специфику каждой собаки. Чтобы не оказалось так, что через два дня как бы животное, не дай бог, окажется на улице. Но мы всех предупреждаем о том, что если у вас что-то идет не так, мы готовы забрать назад животное.